Ось в нас на вулиці дощ, похолодало, сиро, а ми гріємося. Дідушка наш каже, що нас скоро не хватить на електроенергію, пенсії і на воду гарячу, бо ж все мию всю зиму гарячою водою, бо ж на холодну буде аптека дорожча. А вони всі сходяться до обігрівача і по черзі. І білосніжка наша, ми її вже погодували, закапали носа, і вона теж тут гріється.